сучасному українському шоу-бізнесі є багато знаменитостей, які в певний момент вирішили змінити свої справжні імена, придумавши натомість нові, більш цікаві псевдоніми. Таким чином зірки прагнуть підкреслити свою оригінальність, адже як корабель назвеш, так він і попливе. Тож пропонуємо вашій увазі справжні імена найвідоміших артистів українського шоу-бізнесу. Тіна Кароль. Саме з таким псевдонімом вдалося прославитись співачці, справжнє ім'я якої – Тетяна Ліберман. Ще на початку своєї кар'єри артистка вирішила не просто виступати під новим іменем, а й змінити його у паспорті. Як бачимо, зіркова білявка не помилилась, адже складно собі навіть уявити цю життєву артистку під іншим псевдонімом. Слава Вікторія – імена солісток гурту «Неангели». Щоправда, мало хто знає, що вони не справжні. Руденьку батьки назвали Ольгою, а брюнетку при народженні охрестили Катериною. На початку співочої кар'єри дівчата обрали собі нові імена. Український співак та телеведучий Володимир Дантес ім'я вирішив не змінювати, а ось прізвище обрав нове. За паспортом артист не Дантес, а Гудков. А ось Макс Барських вирішив змінити і те, і інше. Справжнє ім'я співака – Микола Бортник. Змінила прізвище і солістка гурту «Хардкіс» Юлія Саніна, за паспортом виконавиця «Головань». Колега Юлії Настя Каменських вчинила так само. Щоправда, своє справжнє прізвище «Жмур» вона змінила не на вигаданий псевдонім, а на дівоче прізвище матері. Кожен з цих артистів впевнений, саме правильно підібраний псевдонім допоміг їм піднятися на вершину зоряного Олімпу. І, можливо, в цьому дійсно щось є. Аліса Петкова, Lounge News.